Добрий вечір, я Михайло Присяжник, і це проект «Один за всіх». У цій студії ми допомагаємо тим, хто втратив надію на справедливість. Я його не гвалтувала. Я нічого в нього не засовувала. Це було тільки фото, їх було небагато. Ніяких відео, ніяких... Боже, нічого я з ним не робила, я не знаю, як пояснити. Саме так 26-річна Ірина з Вінниччини виправдовує сексуальні збочення зі своїм 4-річним сином. Жінка знімала на камеру статевий акт зі своєю дитиною та продавала світлини в інтернеті. Ці фото шокували увесь світ. Францію, Грецію, Великобританію, Польщу та Італію. Мати самотужки знімала сексуальне знущання над 4-річним сином. Відео продавала за декілька євро педофілам. Монстр, звір в людській шкірі. Як їй могло спасти таке на думку? Вона є професійною порноактрисою, але так як за статеві акти з малолітніми вона отримувала набагато більші кошти, вона почала займатися цією протиправною діяльністю. Дану громадянку було затримано по статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Після порноскандалу хлопчик залишився із бабусею Алою. Але вона у пікантних фотознімках доньки та онука не вбачає ніякого криміналу. Каже, що Ірина ні в чому не винна, а такі світлини є у кожної мами. Ну от я бачила фотографії. Іра лежить, і дитина голенький. Равносильно, что эти фотографии, ну, я не помню, как есть называется, Божья Матерь, где она тоже лежит возле своей ребенка, тоже причем, тоже голая, ребенок голый. Это считай та же самая фотография. Это просто должна была просто остаться ей память. Поки мати наживалася на порнографічних фото із сином, батько хлопчика ніс службу на Луганщині. Саме там він і дізнався про те, що дружина вчинила наругу над дитиною. Тепер разом із своєю матір'ю він налаштований забрати Даніїла від Ірини. Адже найбільше боїться того, що вона вийде під заставу та продовжить розбещувати малого. Розірвати на дві частини, на одну ногу наступити, а за другу потягнути і розірвати на дві частини. Я не думаю, що поліція б успіла щось зробити, я б її прямо на місці був би. Дитину ні в коїм случаї я не оставлю там, я заберу її любими способами, навіть якщо мені прийдеться мільйон заплатити за це. Проститутка, це точно, чесно від душі. Сьогодні «Один за всіх» проведе ексклюзивне розслідування і з'ясує, чи могли рідні хлопчика вберегти його від цієї ситуації? Що змусило матір вчинити наругу над власним сином? Чи переступила порномодель межу дозволеного та скільки на цьому заробила? А також прямо із СІЗО тільки в студію «Один за всіх» прийде сама Ірина, аби розказати, як все відбувалося насправді. З'ясувати обставини цього міжнародного скандалу допоможуть гості та експерти в студії. Лікар-психіатр, сексолог Олександр Іванов. Представник служби у справах дітей Ірина Антошко. Приватний детектив Руслан Болгов. Телеведуча Надія Матвієва. Та наші постійні експерти. Адвокат Сергій Костира. І психолог Анна Кушнарук. Дізнавшись із новин, що сталося із Даніїлом, його бабуся в той же день кинула свій бізнес в Польщі і примчала рятувати онука. Добрий день, студія. Я прийшла сюди, щоб ця країна мені допомогла забрати мого внука для виховання в нормальних умовах, в нормальній родині, де не буде ніякого насильства, де не буде ніякого цього паскудства, що робила моя невістка і їхня родина. Світлана, я теж розділяю ваші емоції на 100%. Присядьте, давайте розбиратися. Давайте. Отже, ви бабуся Даніїла по батькові. Да. Працюєте ви в Польщі? Да. Як ви дізналися про цей жах, який пережив ваш онук? Листала інтернет-новості. Ну і я наткнулася на відео таке, не столь таке хороше, я думаю. Мені навіть в голову не придумала, що це буде касатися мене, моєї сім'ї, моєго внука. Що було на тому відео? Ну, там було написано, що 26-річна українка
продавала порно із своїм сином. Ну, фотографія так розмита, щоб узнати там цей. Тобто це були новини польських ЗМІ, так? Да, да. А потім мені подзвонили з дому. Колишній чоловік спитав, ти там сама стоїш, сидиш, а я кажу, щось не так? Що ти кажу, дома щось сталося? Треба, щоб ти срочно приїхала, бо треба Даніеля забрати от Ірки. Ірка – це невістка. Так. Да. Я, звісно, була в дуже такому дурному шоці. Та я взагалі цього не уявляю. Я ходила отако, ходю по своїй роботі. І думаю, що мені робити, що мені робити. І зразу набрала Колю, кажу, Коля, ти чув? А він каже, дама, я знаю, я не хотів Коля тобі. Це син. Ваш син? Да. Каже, чого ти не хотів сказати? Скажи все так, як є. Чи це правда, чи це неправда, чи це цей. Ти кажу, не забувай, що ми малого забираємо до себе. І все, хочеш ти, не хочеш, ми забираємо. Ви одразу повірили, що ваша невістка могла таке зробити зі своїм сином? Чи у вас були якісь сумніви, чи це помилка? Думала, що це якась, може, брехня. І що можна робити тій дитині в 4 роки? Які це можна там, я не знаю. Як це їй в голову дійшло до того, з чим оцим всім займатися? Ми зараз знаємо, що ваша невістка – порноакторка. А це я знала саме останнє, після того, як мужчина з кіберполіції сказав. Тоді я була взагалі сіла і дивлюся, думаю, такої гидоти, такого стида я ще ніколи не спитала, чесно. Ваш син до цього знав, що його дружина цим займається? Ви ж, напевно, запитали чи ні? Ну так, да, я в нього спитала. Я кажу, Коля, ти знав? А він каже, нема. Псевдо-ім'я, яке знаходиться в сіті, кажеться. І забив це ім'я просто в поисковик, любой пользователь, юзер увидить колосальне кількість порнопродукції з даної дівчини. Треба висловити вдячність Руслану Болгову, завдяки якому виявили цей злочин і врятували вашого онука. Молодець! Отже, Руслан, як ви дізналися про ці фотографії? І з другої сторони, ці фотографії мені переслав чоловік, який не хоче, щоб він називався. Порноіндустрія – це доволі таки опасний бізнес, щоб ви розуміли. Він теж детектив? Так. Хоча б скажіть, з якої країни? РФ. З Росії? І дана інформація була розповсюджена на інших теж іноземних сайтах, не тільки Росії. Тобто два небайдужих детектива, навіть якщо вони по різні сторони країн, вони відреагували на це. Ну, дякую. Виготовлення порно зазвичай роблять не для того, щоб розповсюджувати у своїй країні, щоб не бути у... Єстественно. А звідки той детектив дізнався, що це саме українська родина? Почтовий ящик і IP-адрес бився по Україні. І далі вже була ця інформація була передана до кіберполіції і взялась в розробку. Проверка внешності цього чоловіка, є определені програми в інтернеті по розпознаванню лиц. Наприклад, в Фейсбуці спокійно определяється. Після чого вже виявити, хто вона, не составляло великого труда. І причому дані фотографії, перші, які вдалося знайти, були зроблені в декабрі 2017 року. 2,5 роки тоді було дитині. Це просто жах. Той момент, коли були зроблені, як Руслан сказав, ті світлини. Чи ваш син був разом із вашою невісткою? Чи проживали вони разом? Ні, вони не постійно проживали разом. Це як? Це нормально, все нормально. Ма, я їду до тебе. Кажу, що случилося? Я поспорився з Ірою. Кажу, що там стало? Що зробив? Поругався. Чого їхати до вас? Із-за постійних сварок. Через що? Того, що вона себе не вела так, як полагається невістки, як полагається мамі. А чому тоді ваш син одружився із нею? Він одружився... По зальоту? Сам. Я його забрала після школи до себе. Він своє ЗМО там провалив, не поступив туди, куди він хотів. Він каже, ма, я приїду до тебе, буду в тебе робити в Києві. Хорошо, приїжджай і роби. Потім познайомився з Ірою. Можна я сніму квартиру жити? Кажу, з ким ти будеш жити? З дівчиною. Кажу, Коля, розумієш, що якщо починається взросла життя, починаються діти. Скільки йому було? 13? Відповідальність. 18. А скільки їй років було? Мабуть, 22. Отже, вона старша за вашого сина? Да. Що ви про неї знали до цього? Це не така дівчина, як для життя. Моя б дочка не поїхала б до свекрухи в отаких шортах, в отакому декольте і... Це ні в які рамки не входить. Кажу, Коля, ти розумієш, що коли вона ще робила в нас на магазині, там, де вони познайомились, то в неї алергія, то в неї те, то в неї те, і вона не буде працювати. Вона вже хоче сидіти вдома, так як вона вийшла заміж. Я правильно вас почув? Тобто це вона у вас працювала?
Да. Вона не геть ходила в таких шортах. Ходила в шортах, ну не в таких аж. Це правда, що ваш син таємно розписався із Ірою? Да. Чому ж так відбулося? Я завжди всім казала, що я нікого содержати не збираюся. А до чого тут ви? Ну просто, якщо думали, що там, якщо я багата, якщо цей, то це взагалі лівим сторонам. Мамо, ви про що? Роботу, він мог содержати дівчинку, він мог содержати сім'ю. Він мені сказав, що я знаю, що ти проти наших отношень і всього остального, я каже, не хочу. А вона каже, беременна, я каже, не покину її і буду. Вона навіть вагітна вже була? Так, да. Аня, скажи, будь ласка, чому так відбулося? Чому мама це прогледіла? Чому він не захотів їй розповідати? Ви зрощували хлопця, що не вміє впоратися із своїм власним життям, зі своєю дружиною. Як це, що ви його приймали, коли він тікав від жінки зі сварки? Як це можна приймати чоловіка, який приходить до вас жалітись? Я йому казала, що дитина у вас є, ви повинні примиритися і знаходити якісь общі інтереси, общі стосунки і жити. Ми жили, і ви живіть. Чи виховували ви свого сина? Чи проживали ви разом, коли він зростав, в школі навчався? До 11 років я була вдома, а потім я поїхала в Київ на роботу і робила в Києві. Тобто ви залишили свого сина за своїм чоловіком? Так. Да. Я розумію, що дуже важко говорити зараз, тому що безліч жінок опиняються в ситуації, де вони змушені лишати дитину для того, щоб їхати на заробітки. Як заведено називати солом'яні діти? Майже вся Західна Україна страждає і потерпає від того, що жінка бере на себе відповідальність забезпечувати родину, вона їде, і дитина з 10, з 7, з 6, з 11 років, вона лишається нібито на вихованні літніх бабусі і дідуся, або, наприклад, батька, що так само веде спосіб життя, що не дає змоги виховувати дитину. І дитина, вона не має батьків, що стежать за неї за допомогою батьківських зборів, що контролює те, як вона виконує домашні завдання, що контролює, чи дитина стежить за власною гігієною, чи дитина взагалі, як вона висловлює свої почуття, чи має вона ці почуття адекватно якійсь нормі. Це абсолютно кинуті діти. І, безумовно, ми не можемо там говорити про норму розвитку дитини, що зростає без матері, без, власне кажучи, сталої якоїсь родинної норми. Я не засуджую вас за те, що ви обрали спосіб життя, де ви заробляєте. Але, на жаль, ніколи ані ваші заробітки, ані мої, вони не можуть виправдати те, чого ми позбавляємо дітей. Коли ваш син остаточно розчарувався в вашій невістці? Коли вони розлучилися? Не розвелися. Не розлучилися? Ні. Отже, вони в законному шлюбі? Да. А розійшлися? Остаточно коли? Десь два, може два і три. А чому? Я не знаю. Ну, давайте так. Абсолютно на 200% не вірю в те, що ви не знаєте. Потім уже, як я з ним говорила, як за оце все вияснилося, я кажу, Коля, іди сюди. Я приїхала додому, каже, тепер все чесно і скажи мені, чого, так, отак, отак, це. А він каже, ма, пам'ятаєш останній раз, коли я сказав, що більше до неї не поїду, того, що вона сказала, що давай цією фігньою займатися разом на камеру. Якою? Займатися порносйомками разом. І як ви відреагували? Його реакція? Він сказав, що я такою, цією займатися не буду, ти хочеш, як хочеш і це, я собі уходю. І... Тобто він знав? Він же, вона ж, мабуть, сказала, там а дитина вже була тоді? Він сказав, дитина я була, йду? Да. А дитина залишається з мамою, яка знімає порно, дитина все це бачить, чи як? А маленька Ляля до своєї мами побігла. Підождіть, не треба путати те із тим. Ми на той момент не знали, що вона знімається в порнофільмах і при цьому дитину туди путає. Ні, це ні, не було ні. Того. Давайте не так. Стоп, колеги. Так що не треба впутувати те у те. Понімаєте? Дозвольте, будь ласка, я поясню те, що відбувається. Я вас дуже прошу. Не треба мене отакої казати, що я така дура я і таке все. Я зараз про вас не абсолютно не говорю. Я говорю про те, що коли вам ведучий задає питання, з приводу чого ваші діти, син та невістка розлучаються. Ви кажете, що він прийшов і говорить, я цією фігнею не буду займатися. І це не стало приводом для дорослого чоловіка цю дитину із сім'ї вилучати.
Річ у тім, що насправді людина може порушувати закон, але якщо я про це інформована, і там залучена моя дитина, і там навіть якщо я не інформую участі. Про це, я не маю жодного права не вилучити свою дитину із цих обставин. Ви теж чітко розуміли, що там мова йде про порнографію. Я розумію, що вам не спадало на думку, що дитина фізично може бути заручником там, де вона страждає від цих насильницьких замахів. Але ви знали, що вона зростатиме при мамі, що буде займатися порнографією або вже займається. Оце моя особиста позиція на цій програмі. Щоб всі дорослі припинили думати, що вони не так зрозуміли, вони про це не подумали. Всі завжди все знають. Але ніхто не хоче брати на себе відповідальність. До речі, з ким зараз ваш онук? Я не знаю. Ну, ви не з'ясовували? Я дзвонила, то вони не брали трубку. Хто вони? Ну, Іра не брала трубку, щоб узнати, звичайно, де. Звичайно, вона в тюрмі була. Це нормально, коли чи вона думала, в тюрмі. Вона ж телефон ізоляція. Візьме, хоча б там мати візьме, там, чи може сестра візьме і скаже, де дитина. І що, ніхто не відповів? Ні. А з кимось іншим ви маєте зв'язок із її родини? Ні. А ви знаєте, де проживає інша бабуся? Ні, коли я приїжджала до сина і до невістки, то я приїжджала тільки до них. Знаєте, я все це питав вас, тому що у вашої свахи дещо інша думка. Зараз ви її почуєте. Ваша сваха запевняє, у тому, що сталося із Даніїлом, винен ваш син. Саме він залишив сім'ю без копійки, а Іра заробляла на хліб, як могла. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, я хочу сказать всей студии, что я в жизни не поверю, что моя дитина занималась порнографическими фотографиями с ребенком. Тем более я увидела эти фотографии. И порнографии вообще, в чем ее обвинили, я там не вижу. Мы те сами светлины с вами бачили? Я их так само бачу. Я видела то, что мне показала быстро. А где вы их бачили? Я видела фотографию, где лежит Данюша на той съемной квартире, где они с Колей сняли. Так. Голенький. Вот. И она так же сама голенькая. Якобы сидит, они играются и как бы этот фотографируются. А чем они игрались? Ну, чем они игрались, я во всяком случае не увидела. Я их так само бачу. Чотирирічний син, чи може він дивитись на оголену маму? На статеві органи мами. Ну ви знаєте, вообще-то, якщо взяти совокупності, якщо чотирирічний син, двохлітній, навіть є шестилітні діти, мальчики, йдуть в общую баню з мамою. І не у всіх є бани, душевые. Вони ходили на тій світлині, вони були у лазні? Вообще-то ні. Тоді давайте поговоримо. Давайте. Сідайте, будь ласка. Давайте. Ось сюди. Якщо в цих світлинах немає нічого порнографічного, ні, то я там нічого не увидела. Чому за них люди сплачували кошти? Ну, знаєте, це її, мабуть, велика помилка, що вона на сьогоднішній день, то, що я узнала вообще, що воно пішло в інтернет. Ви вважаєте це найбільшою помилкою? По-моєму, от мама може фотографуватися з ребенком. Есть даже Мадонна такая, которая голая лежит. Яка Мадонна? Співачка? Я не помню. Нет, не співачка. Не співачка, а по-божескому. Есть Мадонна, тоже голая, рожденный маленький ребенок. Я не помню просто этой в названии. Так. Коли мама, як ви кажете, робить світлину схожу на Мадонну, стає над ним і демонструє свої статеві органи, саме це ви бачили на картині? Ну, очень быстро. Мне не дали даже рассмотреть эту картину. И вы хотите сказать, что там есть порнографический характер? Так. Ну, в чем там порнографический характер? Я вам обов'язково характер? Ці світлини покажу. На щастя, ефір їх не побачить. Давайте зараз подивимось, що мама робить із своїм малесеньким дитинчам. Ця Мадонна, як ви кажете. Це презерватив в нього. То що вона робить на цій світлині? Як ви думаєте? Ви все вважаєте, це не порнографічне содержання? Це щось непонятне, але не порнографічне. Ви про своєму розумі?
А що для вас порно? Ну, вообще-то порно – это идет с какими-то принадлежностями. Ви що, з глузду з'їхали? Там огірок у піхві, огірок у мами. Як дитині далі жить, скажіть, пожалуйста, як їй в садик ходить, в школу ходить, з людьми общатися? Для чого ви заплатили 115 тисяч для такої тварі і не заплатили психологам для дитини, яка тільки починає рости? Для чого, скажіть, пожалуйста? 115 тисяч гривень ви витратили на те, щоб дістати з слідчого ізолятора людину, яка над вашим онуком трясла піхвою. Ви про це не жалкуєте? Вона моя дитина, так же сама, як мій внук. Мені лично, так як матері, я б не дала за неї 115 тисяч. Я б дала лучше на психологи, щоб спасти ту дитину, яку ми вас все одно заберемо. Хоче студія, не хоче, і ніхто вам її не оставить. Света, это неправильно. Светлана, будь ласка. Правильно, потому что я сама сегодня только увидела. Знали. Давайте завтра будем его на улице. И но не дело в этом, дело в том, что то, что она поступила с этими фотографиями, это очень нехорошо. Но то, что ее приписали и порноактриса... А теперь насчет порноактрисы, то, что вы говорите, не может быть такого. Если взять Google поиск, вбить ее имя, и поисковик ей просто кишит. Вашу доньку звуть її псевдонім. Це хто? Сусідка чи донька ваша? Вона порноакторка. Відео в інтернеті дуже багато. Вона цим займається на професійному рівні. Ну, вона говорила, в магазин устроилась там или ну, на роботі. А яка в неї освіта? Ну, вообще-то вона, боже, парикмахер. Парикмахер. Да. А наскільки мені відомо, вона хотіла стати дитячим психологом? Так, да, вона хотіла, вона поступила в університет Житомирський, но не було фінансів. Дитячим психологом, колега моя. Получилося, потім з Колею вони зустрітились, ну і сім'я создалась. Чому ваша донька почала зніматися у порно? Ну, мабуть, мотивація того, що, мабуть, їй фінансів не вистачало. А фактично їх не вистачало. Це досить что, крута мотивація. Нас зараз... Її підтолкнула, я вам просто скажу, не перебивайте мене, її, мабуть, підтолкнула те, що у неї було безвихідне положення. Я не можу допомогти всячески, тому що у мене була ще Віка, яка доучилась у нас в училищі. Ну і як вона виразилась, вже, як говориться, сидя в камері, вона мені просто сказала: «Мама, я просто стеснялася тебе просити». Я розумію, тому що цих грошей вічно не вистачає. Ну, лучше їх заробити. Все, ви закінчили? Да. Ви ж попросили вас не перебивати. Знаєте, я зараз подумав, що нас жінки дивляться, і вони такі сидять і думають, навіщо я порпаюсь на трьох чи чотирьох роботах, якщо мотивацією може бути і виправданням, що якщо немає грошей, іди знімайся у порно. Ну, ні, це ні. Знімай своїх дітей, щоб тобі більше грошей платили. Це взагалі неприпустимо. Там йде психологічний, где-то пішов у неї фактор. Я говорю вам так, як воно є. Ну, давайте розбиратись. Ань. Я перед собою бачу людину, що зростила дорослу, повнолітню жінку, що чудово усвідомлює характер її дій. На жаль, мова тут йде не лише про насильство сексуальне над дитиною. Мова ще йде про інцест. Це взагалі найгірше, що може бути у світі. Людство це подолало мільйони років тому. Ми переросли те, що ми спимо з матерями та батьками. І найпотворніше, що існує вашою дитиною, так само, як і вами, вважається нормою. Я розумію, що ваша донька, вона не має сексуальної схильності до свого сина. Вона просто настільки аморальна, що в неї немає меж. Якщо за це будуть платити, немає того, що не можна заборонити. Ви говорите уже неправильно. Неправильно ви говорите. Тому що Іра у мене нормальна дочь. І її у мене просто все. Довели у мене до все. Этого. Іра нормальна дитина, у мене все, я вам дякую. Вона нормальна дитина. Скажіть, будь ласка, її якщо ви вважаєте, до этого. Якщо ви вважаєте, що Іра ваша нормальна дитина, припустимо, це так. Як ви уявляєте собі розвиток вашого онука?
Якщо я вже мала сексуальні стосунки в нормі свого життя зі своїми батьками, які, вибачте, іграшки, паровозики, школа та пригання на різинки? Ви розумієте, що цього просто в моєму житті вже бути не може? Так можна виховати гвалтівника. Так можна виховати. Ви вже так вообще намекаєте, неправильно. Ні, це не натяки, це професійна думка. Це професійна думка. Якби це було щоденно. А що саме вам доцільно відомо? Як саме це відбувається? Звідки ви це знаєте, бабусю? Знаю. Ви розумієте, що дитина могла вам не розповідати про те, що відбувалося? Абсолютно все. Тому що мама могла розповідати дитині, це гра. Це взагалі їх секрет так, між собою. Так, як він грається, при ігрі було б видно. Я не психолог і не закінчувала цього. Але у нього є одне. Підкреслюємо це. Ви не психолог, не психолог, але коментуєте. Но, а ось психолог. Коментирую. Він би ігрався б зовсім по-другому. Я бачила, да у мене були такое, ситуації, в яких я бачила, коли травмовані діти, як вони грали з куколками. Він не може бути травмований. Вот он дома играет. Он уже искалечен. Спокойно. Давайте я поясню. Он играется спокойно. Алла. Игрушками, Алла. Подождите, машинками. Ну, я зачекаю. Я не вижу того момента, как... Он говорит, бабушка, скажите, я хочу спать. А что бы назвали травмой для дитини? Ну, наверное, что. Действительно, что травма какая-то... Алла, кто вы за освітою? За освітою? Технолог-кондитер. Так. Да. А скажіть, будь ласка, якщо я зараз буду вам розповідати, скільки треба додати желатину в жилечі? Ні, я так само це знаю. Хоча я не кондитер, але чи це суттєво? Ні, я зараз буду розповідати. Ні, не суттєво. Ви так само казали професіоналам. Навіщо захищати зараз доньку? Ви думаєте, їй краще від цього буде, що ви будете її захищати? Треба змінити її життя, захистити життя дитини. Правильно. Який сенс зараз робити вигляд, що ви не розумієте те, я що ви бачите? Я розумію і віжу це. Так кажіть же те, що ви бачите, не вигадуйте, будь ласка, вже. Я не вигадую, вигадуйте. Я віжу. Я розумію, що це боляче відчувати, що це ваша дитина брала у такому участь. Але давайте бути дорослими і розуміти, якщо ми будемо захищати дорослих людей, які роблять з дитиною і створюють таку атмосферу навколо нього, ми їм краще не зробимо. Отже, давайте поговоримо із татом. Дізнавшись про наругу над сином, Микола вблагав керівництво звільнити його на кілька днів від військової служби, аби захистити свого сина від неадекватної матері та бабусі. Ну що, тьощенька любима? Панічки. Коля. Що, Коля? Що то я бачив? Я вже теж, я теж вже бачила. Як то йшло до цього? Ти мені скажи, твій комп'ютер, не Ірин комп'ютер, в твоєму комп'ютері було все. Да. А то її комп'ютер? То її комп'ютер, то Віке, сестри, да. Комп'ютер вдома був. Дані ігратися, откуда ж я знала, так, що вона була делає? Так Даня була більше, ніж вдома, Зіро. Іра постійно була в Києві, постійно правильно. П'яна дзвонила. І комп'ютер там знаходився. Алла, ти вважаєшся нормально? Я взагалі в інтернеті не розбираюся, я взагалі туди не лажу. А при чому там інтернет? Там на комп'ютері, там не в інтернеті. Я приїхав, Бог знає откуда, мене відпустили, я на колінах повзав, просив. Я сама в стресі. Сама в стресі. Я не оставлю вам дитину, я її заберу любими способами. І з вами він общатися не буде. Вас кончено все. Я не хочу, щоб дитина була з вами. І закрий рот до моєї матері і не верещи до неї. Сідайте, Микола. Шмар. Микола, як ви дізналися про цю ситуацію? Ну, як... Я був на службі, виїхав патруль в город, скинула знайома відео про задержання. Чесно, я в машині руль зігнув за злості. Да, в мене зразу мої відібрали автомат, відібрали все, то, що ми вооружені їздимо. Це уму непостижимо, я не можу словами виразити того, що я чувствував і як зараз я це до цього відношуся. Ну, дивіться, ці емоції я можу уявити собі, якщо б ви взагалі не розуміли, що таке можливо. Але ж, наскільки я пам'ятаю, ви пішли 2 роки тому із родини після того, як ваша дружина запропонувала вам зніматися у порно. Да, був такий розговор, намек такий на ці, скажімо так, сьомки. Я сказав, що ні. І... Отже, ви розуміли, що ця людина здатна на те... Я не думав, що коснеться дитини, чесно. Я думаю, якщо вона вже сама... А як аргументація вашої жінки, чому вона всім цим займалася? Тому що їй не вистачало коштів. Скажіть, ви сплачуєте аліменти?
Ні, в даний момент не сплачую аліменти. Так як не являються доцільним давати жінці, яка більшість часу проводить в Києві, на гульках, по клубах. Добре, а як ви фінансово підтримуєте дитину? Ну, це буває в основному рідко, коли вже геть такий капіш. То, що я ж говорю, це недоцільно давати гроші в цю сім'ю. Я лучше соберу на карту. Ви не їй даєте аліменти, ви даєте гроші для дитини. Я розумію вашу позицію щодо недоцільності, щоб вона витрачала гроші на себе. Так розумію. Вони всі витрачали. Але ж дитина все одно потребує їжу, одежу, ну, так, як вона лікування, якщо дитина хвора. Як вона мені виразилась, бувало на два... На лікування ми завжди давали. На коли б вона не позвонила, що сказав, Коля позвонив, сказав, мама, надо там Ірі на ліку, на малому, на больницю. Чи слухайте, на, там, давайте так, за два роки, яка це була фінансова підтримка дитини? В общем? Так, так, загалом. Ну, я думаю, 1000 до 20, ну, не більше. Це менше, ніж 1000 на місяць. Ну, чому не допомагали? Дивіться, не вистачало коштів. Клуби ходить, гуляє. Во-вторых, була така фраза, що я не являюся для неї її уровнем проживання, так як вона заробляє по 1500 доларів у місяць з короною високого польоту. Та байдуже, що вона сказала? Так, у вас є дитина. То я ж то говорю. Вона мені сказала, що мені от твоєї 1000 легше не буде. Ти собі ці гроші можеш оставити, а потім, як захочеш, дасиш йому. І скільки станом на зараз ви назбирали? Ну, на даний момент налічкою є приблизно 1000 доларів. Вам ваша колишня дружина, вона вам давала якісь свідчення того, що в дитини все добре? Ну, там, дивись, ми йдемо там до садочку. Так, да, я завжди дзвонив, я дуже рідко дзвонив, так як я з нею не дуже хотів общатися. Бувало таке, що я дзвонив, і кожен раз, коли це, мені говорилося, що, ну, що з дитиною все хорошо, якби неоднократно, але мені казала, що з дитиною значить, все хорошо. А що значить рідко дзвонив? Ви, як батько, мусите приймати участь у вихованні. Я понімаю, ви, може, гроші – це інше. Добре, ви бачите, що у вас статки трошки менше, хай вона там забезпечує. Проте дитина потребує в батьківській увазі. Ви повинні були приїжджати, ходити гуляти, приймати участь. Ну, вибач, я не можу розірватися на двох роботах. Так, ви можете спілкуватися їздить. По скайпу із дитиною. Якби дитинка бачила вас по скайпу, тато б запитував. Ну, наприклад, як я запитую своїх дітей, що ти сьогодні робив? Дитинка б вам сказала, сьогодні з мамою знімалися. Як знімалися? Ось так, ось так. Ви б дізналися раніше. Коли дитина почала щось мені розказувати, то є в нас Алла, яка йому закривала рота. Це а що дитина почала розповідати? Коли я подзвонив до дитини, привіт, синок, це папа, а він мені задав, це дядя Валера чи мій папа рідний? Кажу, який дядя Валера? Я чую здалека, Алла кричить, мовчи, нічого йому не розказуй. Справа в тому, що якщо його рідний тато, його покинув. Малі його видерли телефон. Ну, извини, Коля, якщо ти її бросив, то вона повинна знайти себе якогось мужчину. Алла, він її неділю вдома в себе держав, трахав хто? Її там. Це Валера, вона мені жалілася, і гроші на дорогу ставив. Тобі дзвонив, щоб ти Дімі брату позвонила, щоб він її оттуда забрав. Так вона в заручниках була у Валерія? Так, да, вона в нього неділю жила на квартирі. То Валеру не бачив, але як побачив, то я йому по сопляках би б надавав. Давайте поспілкуємося з Валерою. Сьогодні є така можливість. Де ти, Валера? Доброго дня. А, ну що, розказуй, дорогой. Питання. Питайся. Ви мене розводили на бабки, чи ти реально такий в державі? І говорив їй, що хай приходить муж з армії і будемо жити втрьох. В чотирьох. Ти реально больний, чи ти нормальний я мужик? Я перший раз таке чую. Ти перший раз це чуєш? Так. Ніхто її не тримав тиждень. Ніхто її не тримав? Ніхто її не тримав ніхто тиждень. Ніхто не тримав? Ніхто не гвалтував. Ну, значить, це чисто ваш був розвод мене на деньги, поки я в армії. Ні, тебе смисл на гроші нема розводити, я собі заробляю гроші. Того, що я їй не став. Розумієш, ти з нею спілкувався, не зі мною. Те, яка у вас розмова була, я ж не можу все чути, я на роботу хожу. Ну, я знаю, десь вона жаліла, що ти ходиш на роботу, бухаєш і закриваєш її в квартирі. Ну, звісно, насильно. І так міліція це, не приїхала, ні? Не було такого. А тиждень вона у вас була? Ну, вона була і 2 тижні в мене. Ми... Секс був? По згоді. А не по згоді було? Не було. Микола, давайте так, у вас були питання щодо Валери. Ви там по соплях хотіли надавати все ну, чи ще щось? Валеру я якби не такого представляв. Ну, ви зараз його побачили, досить адекватна людина. А ти знав, що півтора місяця назад вона до мене приїжджала в армію? Знав. Знав? Секс був? Ну, то такое, то не вважаю. Ви розумієте, чоловіки, що ця жінка, напевно, розводила вас обох. Але в мене є питання до Валерія. Чим займалася ваша дівчина і дружина ось цього чоловіка із своїм сином? Не знав. А після того, як ви сьогодні світлини побачили, з цією жінкою бачите своє майбутнє? Не знаю.
Міша, чому не знаю? Міш, дивись, це нормальна реакція чоловіка, який розгублений, який не хоче втрачати дівку, яка гарно з ним спить. А ще мені здається, що Ірина вибирає саме таких чоловіків, які весь час, все життя вони розгублені. І в цьому розгубленні вони миряться з усім, що вона виробляє. Вона до сексу відноситься як до задоволення величезного, по-друге, як для розваги, по-третє, як для способу заробітку. Саша, а такі люди можуть змінитися? Ні. Наскільки мені відомо, полігамність, вона все ж таки притаманна більш чоловікам, ніж жінкам. Коли кажуть, що чоловіки гулящі, жіночки менш, вибачте, з ким чоловіки гуляють? З чоловіками? Ні, звісно. Ні. Коли їх питав інститут Гелапа, там опрошено було більше як 200 тисяч людей, вивели таку дуже-дуже цікаву циферку. Європейські чоловіки 24% виховують чужих діточок, не знаючи про це. Тобто, порівну ми гуляємо і чоловіки, і жінки. А ви після затримання з нею не спілкувались? Ні. Ну, і я би... так розумію, що питань вас багаченько. Задав би їй пару вопросів. Ну, давайте. Ірина рада, що за неї внесли заставу. Адже перебування в СІЗО за такою статтею для неї було нестерпним. Там буде весело. Тому вона не хоче потрапити назад. Здравствуйте. Ну що, звізда? Я розумію, що я зробила. Що ти розумієш? Що ти розумієш, б***ть, за дитину, що ти розумієш? Я знаю, що я зробила ці фотографії. Я признаю те, що я їх зробила. Але я своїй дитині не зробила. Не морально погано, не фізично. Я його не покалічила, я його не знасилувала. Та ви були колись, та дитина росла! Ну, мене ж, не будь. Як, будь ласка, тише. Сама ти я це була? Родина ти моральна. Ну навіщо ви це робите? А я не допустив такого. Сідай. Тебе знімала. Ти маєш проститутка. Та ти б***ля, ти вмішував. Що для скину? Он до нього мало руки протягував. Все. Всі заспокоїли. Розкажи, скільки раз ти мене бив, скільки це людей бачило. Скільки? Три. А чого я тебе бив? За те, що ти вилазив як да? Да. Докажи мені це. Вона хороша дівчинка. Все, докажи. Чому ви всі зібралися, якщо це хороша дівчинка? Чого? Все, присядьте, будь ласка. Могойтесь. Все. Успокойся. Все. Тут б'ють жінку. Навіть мої колеги підбігли. Мені допомагають. Рознімають. Валера сидить спокійно. Просто не розуміє. Міша, тому що ти чоловік, і ми чоловіки, а ми не можемо зрозуміти, як можна не захистити свою жінку. Все. Ал, а ну поміняйтесь, будь ласка, місцями. Ні, я не хочу. Я саду. Я її не буду чіпати. Сідайте, будь ласка. Ви вважаєте себе невинною? Ні, я вважаю себе винуватою. В чому? Фотографії я робила, да. Скільки за це готові відсидіти? За своє готово, скільки дадуть. Там по статті від 5 до 10. Ну, мені сказали, що я звідти жива не вийду. І ви, напевно, так само б реагували, якщо б мова йшла про когось. Да. Мама над дитиною стоїть оголена і демонструє піхву. Покажіть, будь ласка. Коль, ви ж не бачили світлини? Давайте подивимось. Ось це що? Я не чіпала його нічого. Що це, я питаю? Що це? Так як я знаю, там був огірок присутство. Огурець. Огірок. Да, вот этими руками, да, я сделала эти фотографии. Навіщо? Мне нужны были на тот период деньги. Вам дуже багато за це дали? Нет. Скільки дали? За 700 гривен. Сколько? За скільки, Світлен? Я не помню, сколько их было с ребенком. 10, 20, вот такой. А скільки ви хотіли, щоб вам за це дали? А там не стояв вопрос, скільки я хотіла. Мені написали. Хто написав? Я не знаю, з ким я общалась. Ну, общалась, вроде, з жінкою. А на що почті. Написали? Що конкретно? Що є три варіанти роботи. Знімати домашнє порно з мужем. Так, ви йому запропонували, а він не хоче. Так, да, предлагала. Предлагала. Добре. Відмовився. Другий варіант. Шукати людей, які будуть зніматися. Дома, типа, і получать за це процент. І з вами разом чи самі? Ні. Тобто ти ищеш людей, які тобто, согласні. Це такі скаути, які займаються пошуком. І ти, так, да, получаєш за це процент. Як агент. Третій варіант були зйомки, типа, з дітьом дома. Но
Но. Был вариант съемки, когда мне предложили, что нужно с ребенком заниматься непосредственно сексом, если на то пошло. Я от этих съемок, дай бог, чтобы эта переписка, ну, была восстановлена, там есть то, что я написала, что я не буду этого делать, я не собираюсь калечить своего ребенка, я не собираюсь этого делать. Але ж вы все одно це робили? Нет, там было просто, понимаете, там было немножко другое. Мне предлагали напрямую насиловать ребенка. А скільки вам за це пропонували? 15 тисяч рублей. Це скільки? В гривнях? Я не знаю, скільки. Я не розуміюся на російських грошах. Ну, 1007. А якщо так будете зніматись, вам запропонували? Ну, там 6 тисяч рублей, там 2700 гривнях вийшло, да? 2700 можна заробляти, і я це на 100% знаю. Ой, Господи. Працюючи касиром у супермаркеті. Можна. Що вам заважало? Я не розумію. Нічого не заважало. Давайте з самого початку. Яким чином у вашому житті взагалі з'явилася пропозиція займатися порно? І хто до вас звернувся? Чи ви звертались? Я не зверталась. У мене є анкета на сайті. На сайті знайомств чи на сайті це пропонування? Це не сайт знайомств, це типу модельний сайт. Як скоро після того, як до вас звернулися, ви почали знімати свої порнографічні відео? Порнографічні відео? Я ні разу не знімалась. Зрозумійте, Іра, я зараз даю це питання, тому що у студії показували відео, де ви займаєтеся оральним сексом із дівчиною. А, ну, це порнографічний характер. Ви ще у шлюбі із ним це робили? Чи після того, як він пішов? У шлюбі. А ми і зараз в шлюбі. А він знав про це? Да, він знав про це. Ви йому казали про це? Да, говорила. Перша моя зйомка. Я тобі сказав, покинуть їх. Так ви знали чи ні? Я тебе просила, дай мені денег, мене дитина больна. Ти мені через два дня відписав на вайбер. Подасиш на елементи, получиш. Бо я бачу, ти а твої фотографії за ці два дня на гульках. Іра, опять вопрос в деньгах. Постоянно вопрос в деньгах. Дитина в тебе больна. Но меньше, чем за пять дней ваша мама собирает 115 тысяч. А ви розкажіть, откуда у вас ці фотографії? Це інформація вже, не для общого доступу. Інтерпол Російської Федерації вам їх прислав. Естественно. Ну так ми це знаємо, і що тепер? Ну так а в чому проблема? Ви хотіли сказати, що ви в Росії заробляєте? Ні. В країні, яка з нами воює? Я хотіла сказати про те, що... Про що ви хотіли сказати? Я хотіла сказати про те, що, во-первых, я не знала, кому я їх шлю. В Росію чи не в Росію. Одіслала. Але ж з вами розраховувалися рублями. Хорошо, значить Росія. В мене про це тоді мислі не було. Ви людина, що цим займається. Є безліч сюжетів. 30 відео, як мінімум, ті, що були знайдені. Це говорить про те, що ви це робите, на це є попит. Ну, я не знаю, навірно, да. Да. Чому ви припиняєте робити це і ще починаєте заохочувати до цього дитину? Я тоді, коли його знімала, я ще не знімалась в цих роликах, от таких, як, ну, я знаю, які є ці ролики. Так. Тоді, коли я зняла тобто ви почали з дитини? Це коли було? Це був декабрь місяць 17-го року, десь після 20-го числа. Я не можу сказати тобто точно. Тобто дитині там два роки? 3 роки і 3 місяці. Ви вважали, що він маленький, він не розуміє. Я правильно розумію вас? Ні, я не вважала, що він не розуміє. Він мене ж спитав, що це таке. Так. Я йому сказала, що памперс. Так. Ну, то есть якось, ну, то есть, ну, понятне діло, що, ну, я адекватний чоловік. Я ці фотографії робила в адекватному стані. Я не збираюсь косити під дурочку. Не збираюсь говорити, що я п'яна була, чи ще якась не в адекваті. Ці фотографії зроблені. Ну, я їх не робила, але сильно йди сюди, я тобі ще за... Я до дитини свої руки не притягую. Скажіть, після того, як ви зробили, що ви бачили по дитині? Він просив погратися ще раз. Чи він казав, мамочко, тільки так не грайся. Що з ним було? Спробуйте сказати. Сфотографірувались і забули, все. Зрозумієте, чому я про це питаю? Ні, для мене... Ні, казав, був вопрос. Мама, що це було? Розкажи. Я, ну, типу, я пам'ятаю памперс, не такий. Я сказала просто другої марки памперс. Це ви зараз про презерватив? Да. Якби за зйомку з іншими дітьми, тваринами, платили безліч грошей. Ви би робили слухайте, це? Слухайте, мені це предлагали. Я вас про це і запитую, Іра. А що, що предлагали? Що предлагали? Мені предлагали шукати мамочок з дітьми або віддільно дітей. Для того, щоб ви займалися з ними сексом? Предлагати їм чи ВКонтакті, чи в Фейсбуці. Ні, знімати обнажені фотографії. Ні, я сказала ні, я не буду цим займатися. Ну, телефони, всі ноутбуки, вон, я все віддала. Іра, ви розумієте, з одної сторони зрозуміла, що ви відмовляєтесь. З іншої сторони, ви свою дитину згодилися зняти. Ви розумієте, що ви відмовили калічити тих дітей, але свою дитину ви знімаєте. Об'ясніть, можна хоча б, чому? Та, звичайно, пояснюйте. 2017 год.
конца ноября уходит мой муж окончательно. Оставляет мне кучу долгов. Правда, какую Коля? Какую кучу долгов? Я пішов, у мене 7 тисяч. У мене є квитанції. Квитанції? От чого? До цвітової квартири. Ой, ну, 3 тисячі гривень, да, не спорю. Так я пішов, у мене 70 тисяч, 72 було. Дитина боліє просто. Дитина в тебе постійно боліє. А знаєш, що боліє? Бо вдівати на і дивитися, а не шататися по Києві по клубах. А ти купив тій дитині хоч що? А скільки віщей передалось тій дитині? Скільки? Півтора года вас півтора немає. Года? Ви скільки дитину бачили скільки? За 4,5 года? Ну, по крайній... Два рази? А, так, а чому її не бачили? Бо ти її не пускала і не привозила. Скільки я тебе просив поїхати? Я не привозила. Ти два рази привезла, і то його тягала так за собою за руку, щоб ніхто його не трогав. Я не привозила, я за свої деньги їхала і везла дитину. Знаєте, в чому проблема? Треба було краще обирати дружину. Тому що я поки що взагалі не бачу, кого ви обрали. Я заберу дитину, і та я лишу батьківських прав, Іра. Дитину ти більше не побачиш, я зроблю все, все для дитини. Все. Хорошо, хорошо. Забирай. Заберу. Все, все, тільки все. Не в дитячий дом. Не я сказала, дом. Що я готова відсидіти все, що мені дадуть. Сиди. Я не хочу, щоб моя дитина жила в дитячому домі. Вона не хорошо, буде жити забирай. В дитячому домі. В неї вже є дитина комната, я вже буде. Дитині комнату зробив. Дитину будеш любити, я дитину будеш воспитувати. Забирай, я не кажу, що я хороша мама. Я себе не оправдую. Так, не а ну заспокойтесь. Листа. Все, заспокойтесь. Листа. Вирішувати будете не ви і не він. Один пішов з хати після того, як вона йому запропонувала це робити. Лицар! Після чого ти пішов з хати? Після того, як після ви йому запропонували разом знімати порно. Да? Да. А що, збрехав? Ти ушов в 2017 году. Не пригай. 4 октября. Я помню, це було після моїх ібідін. Да. Ти стояв, делав кран, який я вискандалила з горем пополам, щоб ти його просто зробив. Ми стояли на кухні, я курила в окно. Даня був в кімнаті. Ми поругались за мелочі тоді. Ти ушов, я ухожу. І твоя фраза, ти тепер свободна, роби, що хочеш. Це твої слова, після того, як я не согласилась удалити фотографії з кумом. От після чого ти... Як я телефон твій знайшов з перепискою того, що прилітав. Які фотографії з кумом? За 1200 доларів. Рождення. Які фотографії з кумом? Дня рождення, обичні фотографії в кафе з кумом. Такі, як з дитиною. Коли ми так сидимо, то це були ревнощі. Да, він уйшов через ревнощі. Оцей період, коли були ці зроблені фотографії, я ненавіжу себе за це, я себе готова вбити. І повір, я кудись сяду, я звідти не вийду, але мені плювати, якщо він буде жити хорошо. Не треба цих маніпуляцій. Ану, заспокойтесь обидва. Ви подумайте про те, якщо ця дитинка ці скотські фотографії колись побачить, ви будете живі, все буде добре, а дитинка зробить собі щось. Ви вважаєте, що ви дитину не гвалтували, що ви дитину не травмували. Мова не лише про фізичне проникнення в статеві органи дитини або в анальний отвір. Мова про те, що дитина насправді травмована, і ви як мама це маєте усвідомити. У її в житті відбулося те, чого не мало відбуватися. Ваша мама з вами таким чином колись вчиняла? Ні. Ви хотіли бачити статевий орган свого батька? Ні. Чому ви думаєте, що ваша дитина не травмована тим, що вона бачила ваші статеві органи? Брешеш, Іра, брешеш. Що бачила саме? Бачила батькові органи? Іра була зґвалтована? Ні, ну другий міш і Діани до тебе ж приставав, як його там, Валєра чи як, другий муж. Іра, ви були зґвалтовані? Сама жалілася, і мамі не раз я це кричала. Я запитую вас зараз як жінка, я запитую вас як людину, що опинилася в цій ситуації. І вас було зґвалтовано? Я такою підставила. Я розумію, що ви мені очима показуєте. Що ви пережили? Чому для вас це стало нормою? Просто, щоб люди розуміли, ви розумієте? Ну, якщо є така ситуація, то скажи, що... Ви про це не знаєте? Можна ще вопрос до Али? Твій, Саша! Саша, твій! Я говорила в дитинстві, говорила. Я говорила. Ви казали мамі про це? А чого ти мені тоді не сказала? Ти не чуєш, ти не чула. Ти візьміть серветку. Скільки вам було років? Не знаю, років 12, мабуть, мені було. Так чому ти мені? Я ж його посадила би за це. Ти його з тюрми витягувала. Іро, я співчуваю, як кожній дитині, що було зґвалтовано, що переживало насильство. Я не співчуваю насильство. Собі. Не ми я вам зараз співчуваємо. Свої ми співчуваємо. Людина, що зазнає насильства в дитячому віці, у будь-якому випадку, вона назавжди стає заручником цієї травми. Знаєш, сама винувата. Ні. Я зараз да. не звинувачую, да. Іра. Я зараз говорю про те, що є
що важливо. Іра, я наполягаю, Іра, ні. Іра, хто сказав, що ви винуваті? Коли вам було 12 років, я вважаю, що вам було менше, насправді, набагато. Ну, ми з ним ругались дуже сильно. І що? Тому що він. І що, через те, що ви з ним ругалися, вас можна було гвалтувати? Ні, він мама на роботу ходила, він бафадив, я їй вже сказувала, вона мені не вірить. Іра, ви розповідали мамі про те, що вас гвалтував її чоловік? Ні, я розказувала, що він бафадив, сусідки приходили. Скучно йому було, травку покурював, стояв. Це ненормально, і ніхто не мав права так робити. Коли ти гуляєш в клубі, це відбувається вже, коли тобі 17 років, ти попадаєш на квартиру, і там їх просто почти 10 чоловік. Коли тобі по очереді заходять і говорять, що ти зараз будеш робити? Я розумію. І просто один нормальний, один, розумієте, один, який просто випустив через другі двері. Все життя так було, Іра, і тому мама там не було меж. Мама нормальна, але друга – це мама, вона нічого не знала, я нічого їй не говорила. Весь той жах, що відбувався із вами, все це насильство, все це ненормальне, чим вас травмували, вам не дає можливості усвідомлювати, що дитина – вона вже травмована, що вона інше сприйняття світу має, аніж ті діти, що не бачили маму оголеною, чи не бачили маму зґвалтованою, чи не бачили маму, що страждає. Подивіться на екран. Тільки не говори бабці, що я тебе обняв. Хорошо. Это на секрет лучше, я тебя обняв. Хорошо. Бабушка тебе запретила? Бабушка запретила тебя любить, потому что я маму только нужно любить, потому что все угу. А если ты обманываешь, что ты добрая, тебе больше всех. Да, він матюкає. Зараз не про матюки. Мова про те, що дитина отримає настанови. Это я йому сказала, нельзя любить сразу человека другого. Але я нагадую вам, що після того, як ви дізнались про те, що він залицяється до нашого психолога, ви взагалі заборонили йому спілкуватися із нею. Спілкуватися – ні. Він повинен общатися з людьми. Він повинен подійти до жінки. Ну, так, бабуся це сприйняла. Давайте зараз запитаємо нашого психолога. Любити. Все, Алла, давайте запитаємо психолога. Мері, розкажіть, будь ласка, як проходило ваше спілкування, про що говорили? Діло в тому, що дитина доволі таки відкритий, довірчивий, але в спілкуванні є определені моменти, які він контролює. Да? Є теми, на які він знає, що він може чітко говорити, а є теми, які для нього є запретом. Можна розказувати исключительно кошці Алісі, іначе всім буде плохо. Угу. Я не могу даже тебе рассказать, потому что это большой-большой секрет. И он несколько раз повторял то, что он ни в коем случае не может доверить этот секрет кому-то. Я вроде как 4-летний ребенок, да, но такое взрослое мужское поведение. Мы пойдем надолго с тобой на свиданку. Приди ко мне и останься на одну ночь, мой маленький ангел. И что это плохого? Он уснул так же само в машине сразу. Вот техника обольщения, ну, знаете, мне немало лет, но ни один взрослый мужчина подобным образом себя не вел. Дитина тут відіграє ту модель, у яку вона, на жаль, сексуальним чином залучена. Інтонації, які ми всі чуємо, тексти, моє маленьке янголятко, заїскувача мова, так, до того, щоб зваблювати, безумовно, це дитина ретранслює. І це для неї фізичне намагання отримати тілесний контакт, нівелювання своєї дитячої ролі і стимулювання своєї сексуальної ролі. Я би на время відділила ребенка від матері, тому що у мене сталося впечатлення, що для нього от має это больше как женщина, чем мать. И налаживать отношения с отцом, который является для него значимой фигурой, несмотря ни на что. Вы с чего сделали это? Дело в том, что я попросила, поскольку он еще маленький, да, ну, что он мог сделать? Он нарисовал такой вот проективный рисунок «Моя семья». Он нарисовал себя вот в центре. Угу. Дальше. Я предполагала, что мать все же, поскольку я наслышана о том, что любовь к матери, маму нарисует ближе. Нет, маму он нарисовал вдали от себя. Через какое-то время он рисует отца, который вот над ним возвышается, который ограждает его от матери. И, казалось бы, вот картина семьи завершена. И кто еще может появиться? Разве что кошка Алиса. Но нет. Он тут же начинает рисовать второго себя и говорит, это другой Данил.
Данил, у которого нету основы под ногами, он без ног себя нарисовал, где-то в воздухе, вдали от семьи. Это говорит о том, что есть он настоящий в семье, а есть другой Данил, который без защиты. Он уже живет подвійним життям. Да. Есть жизнь, о которой он может говорить, а есть тайная жизнь, о которой можно рассказывать только кошке. Он мгновенно начинает все зачеркивать. Мне нельзя об этом говорить, это большой секрет. Хочу подякувати колезі за надпрофесійну роботу. Це насправді труд. Я щиро дякую. Погоджуюсь абсолютно із кожним словом, але ще мушу додати, що ця картина, де з'являється два мене, три мене, якому можна говорити правду і ні. Насправді це вже дисоціована поведінка, це дисоціована особистість, де людина може думати, що є такий я, що займається сексом, такий я, що не займається, такий я, що добре себе поводить, такий я, що погано себе поводить, такий я, якого можна сексом наказувати, такий я, кого не можна сексом наказувати. Тут небезпека є в тім, що дитина завжди захищається, людина завжди захищається від того, що її травмує. І захистом є вигадання 2, 3, 20 і більше особистостей, що можуть уживатися в одній. Іро, так само сталося і з вами. Ви можете і любити маму, і ненавидіти. Ви можете і займатися порнографічними зйомками, і жалітися, страждати щиро, як дитина, яку було зґвалтовано. Це те саме, що відбувалося і з вами. Ірин, питання до вас. Зараз дитина не може перебувати там, де вона перебуває. У дитини є інший законний представник, який має зараз показати, що він може виховувати дитину. Іра, у дитини є батько. Я законний представник, як, ну, перевожу, батько є. Батько є в дитині. Дай мені з дитиною попрощатись нормально. Я тобі не дам. Спрошу, я вас дуже прошу, я не буду трогати. Я тебе дуже прошу, я тебе дуже прошу. Не вибачай. Зупиніться. Не обіжай, дивись. Все. Любіть його, пожалуйста. Я все ж, я знаю, що я винувата змінята. Послухайте, пожалуйста, тільки не думай, не обіжай. Не кидайте його, пожалуйста. Мамі, давайте бачитись, вона без нього теж не може. Без неї. Вона тебе покалічила, покалічи його. Коля, зараз просто дуже важливо. Ми не говоримо про те, хто хороший, хто поганий. Мова про те, що якщо дитина буде особисто з вами, тут питання, тому що ви фізично і фактично ви на службі, так? Це ненадовго. Якщо дитина буде зі мною, ви маєте то мене усвідомлювати, що вам доведеться проходити дуже довгий шлях у встановлення дитини нормального стану здоров'я. На це будуть потрібні не лише кошти. На це буде потрібен фізичний час, приклад здорового батька поряд із дитиною, що було травмовано. Особисто я розумію, як важко буде цю дитину призвести до якоїсь мінімальної норми. Безперервний процес, розумієте? Це не так, що я приїхав, відвідав та поїхав. Це 24 години на добу прискіпливий догляд за кожною секундою життя дитини. Колю, ви розумієте, що вам доведеться присвятити своє життя дитині? Звільняю запас, так. Коля, ви тато. Візьміть, будь ласка, дитячого психолога. Мері, пройдіть, будь ласка, щоб дитинка не злякалася. Ідіть до гримерки. Привіт, красавчик. А бача, хто тут є? Смотри, хто прийшов. Данька. О, спасибо. О, подарки. Спасибо. На, смотри, хто б тебе прийшов. Давай, відійди до мене. Привіт, папа. Сина, що ти? Мама говорила, я думала, що ти нас будеш. Ні. Все, будемо розпаковуватися? Давай розпаковуватися. Давай, доставай. Давай, п'ятюньку. Я таки знала, що ти приїдеш. Звісно, папка приїде. Я довольний. Після програми Ірина вирішила чекати вироку суду не вдома, а у квартирі Валерія. Слідство триває. І якщо буде доведено її провину, їй загрожує до 10 років ув'язнення. Тим часом Микола повернувся на службу. Але навіть на відстані робить усе можливе, аби якнайшвидше бути із сином. Я вже зовсім скоро буду вдома. На даний час слідча вислала мені запит, по якому я повинен негайно з'явитися до неї. Для того, щоб вона надала мені пакет документів, з яким я зможу подати на суд на позбавлення батьківських прав. І в дальнішому по тих документах мене відправлять в запас. Скучаю дуже за малим. Хлопчик поки живе з бабусею Світланою, яка не гає часу і вже робить все, щоб онук забув пережитий жах. У нас кожна субота, ми встаємо о 5 годині ранку,
сідаємо в автобус і їдемо до Олександри. Це нашого, так звати, психолога. Заходіть вже. Даня, привіт. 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 Як справи, Даня? Нормально. Песочек, что мы будем делать с песочником? Сейчас налью туда воду. Налил огромное количество воды. Это была такая своеобразная грязь. То, что есть в песочнице, то и происходит в его внутреннем мире. То есть это какой-то некий хаос. Это машинка, которая везет больных машинок. Забыть такие картинки в его голове достаточно будет сложно. Важно, чтобы для Дани сформировался новый, другой опыт, надежный опыт, чтобы была бабушка и отец рядом с ним. Иди вот так туди, вот так туди уходь, и бабушка тебя сфотографирует. Ну, давай. Два тижні, які ми забрали Даніела із програми і привезли до себе додому, він змінився в кращу сторону. Він став більш такий послушний, розговорчивіший. Бери маленький. І давай. Зараз Даня зайнятий більше іграшками, більше сестричками, братиками. Його всі люблять, всі хочуть з ним погратися. І про маму він згадує, ну, не дуже багато. Може, раз у три дня, може, раз у чотири дня. Він дуже любить папу, що жде, чекає, поки він приїде. І що вони тоді з татом поїдуть в зоопарк. Дін-дін-дін. А ну, потрогай. Дін-дін-дін. Давай ще. Давай. Я думаю, що його життя зміниться в кращу сторону. Він стане більш воспитаніший. Викине з голови свої матюки. І всі погані вчинки, ті, що він робив, все треба, щоб він це все забув і став хорошою людиною.